Коротше, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, творчий безлад. Вже тут я встелив, земелька в мене така є мокра з глиною, у мене ж тут все глина. Один стелаж, ну ще буде дороблятися, тут головне кріплення зроблю. Другий так само, бо не встигав, темно вже було, ще світло треба було провести. Приніс переноску стару, вона не боєздатна. Ну то херня. Все, встали, це все, ну такі. Внутрішні ремонти, як то кажуть. Почались внутрішні ремонти. Ну, але відео буде не про те. Ну, відео в частності про те. Тут такі, тут буде мій стіл, там, тут зона віддиху буде. Ну, коротше, все ви це побачите. Що я хотів сказати, з друзями ми говорили кілька разів, кілька днів підряд. І всплила, вона давно всплила, тільки що не всплила у мене на каналі. Гірка правда, яку треба казати дійсно. Я зараз постараюся в хвилин 15-20 вперти вам таку інфу, якої ви ніде не почуєте. То слухайте дуже уважно. Але перед початком хочу нагадати, дуже серйозно віднестися до донату на Mavic 2. Ми збираємо для хлопців, поки мої друзі хороші в Чехії, особливо один єдиний друг, який там є, мій хороший дружбан, братан мій, Віталік Подлєсний є, то в нього є можливість допомогти. Щоб ми його купили дешевше. Так що реквізити в описі, ми збираємо пацанам на Mavic, щоб він, як то кажуть, зберіг їхнє життя. Бо очі в небі – то велике діло. Реквізити всі будуть в описі. Хтось збирає на машину, ще там щось я збираю на Mavic. Що попросили, що можу, що стараюся, хай буде воно так. Добре, рухаємося далі. На рахунок тої гіркої правди, яка присутня в нас в Україні. Вона тільки може бути тільки в такому паскудстві, на жаль, та правда, виникати. Якої в нормальних країнах, на нормальних ринках техніки ніхто терпіти не буде. Але в нас такий народ терплячий. Путіна, блядь, терпіли стільки часу, підараса, а тепер мусимо терпіти своїх внутрішніх ворогів. То я вам розкажу, в чому та ворожнеча полягає між покупцем і продавцем, наприклад. Ви знаєте мою позицію на рахунок недобросовісних продавців. Як це все взагалі відбувається? Це маразм дебільний. Хтось дуже часто мене може навіть і критикувати за те, я... Взагалі, не дуже часом адекватно її сприймаю, ну то моє діло. Такий я є. Або приймайте таким, яким я є, або не приймайте зовсім, або не дивіться. Але що треба казати, то я тебе буду говорити, що я бачу, що я розумію, що мені говорять інші люди. Тільки вони, в міру того, що вони не мають такої медійної можливості розповсюдити таку інформацію, вони ту інформацію не поширюють. Замість них зроблю та я. Як я даю людям трошки показати себе в себе на каналі. Мені не шкода. Типа, я викладаю відео людей, які типу, просять чи хочуть показати себе, але не мають своїх каналів. Тому я загальну думку на правах людини, яка давно в тій сфері крутиться, можу сказати. Є така херня, яка називається комплект трактора з Китаю. Їде коробка. Дуже хороший приклад з мотоблоками. Я вам просто так для порівняння, щоб ви собі розуміли, за що буде йтися мова. І до чого вона доведеться. Їде мотоблок в коробці. Все прекрасно, все хорошо. Приходить один мужик, каже: хлопці, я от хотів би завести YouTube-канал, точніше я його веду, тільки хотів його розвинути. Давайте так, я вас от... Мотоблок приїхав в коробці, вам його складати не треба. Я вам плачу живі гроші за те, що якби то він був безкладений. Так? Але я забираю коробку і мотоблока собі до хати, роблю з ним, що я там з ним собі хочу. Тири-пири, хлопці внезапно вперлися рогом. Ні, типа, не буде того. Він до них: а чого? Ну як так? Ви за ціну, що вам треба буде його збирати, терепирити, а все, там настроювати, можливо, і так далі, то багато роботи, ви віддаєте розібраного мотоблока. Як і будь-що зібране, воно росте в ціні, бо його хтось збирає, тому комусь треба платити однозначно. Але йоб твою мать, якщо в кінці виявляється, чого вони вперлися рогом, але за участі правоохоронних органів все-таки через якісь там розбирательства на місці, як то кажуть, не відходя від каси, він все-таки добився того мотоблока. Приїхав він з ним додому, і все стало на свої місця, коли дядько відкрив коробку. Відкриває сундучок. Сундучковий табачок. Добрий день, позичте бляху, мама праніки пече. Дід усрався з переляку і закрив свою ротяку. Відкриває казанок, а в казанкові колобок. Ви розумієте? А вірш той був до того, що помімо коробки віддільно, мотора віддільно, коліс віддільно, ремнів, там, шківа, щоб для транспортування там, тих рогів і так далі, в коробці знаходилося дві додаткових пари ремнів. Перша позиція.
Друга позиція – повністю запасна поршньова в зборі. Беремо її як за другу позицію. Третя позиція – повністю голова з клапанами зі всім в зборі. Це буде третя важлива позиція. Четверта позиція – нова форсунка з розпилювачем. П'ята позиція – ну, само собою, там кольця, оце все. Прокладки всі абсолютно по мотору, що нам не дають і не дадуть. Купа ключів, всіляких, абсолютно торцових, там, які хоч. Мало що не тріщотка, як то кажуть. Ну, тріщотки ні, то я так говорю. О, запасні тросики, всі до сцепління, запасні на розблокіратор тяги. І, внезапно, грузи на колеса. Що ви мені скажете? І до того всього, я вже збився з рахунку позицій, що ви всі окончательно достали шок. Це була водянка 12 сил. Новий запасний статор з вентилятором, тобто магнетом. І лампочка на фару запасна. Ваші думки. Я з того всього переляку починаю шаритися по магазинах, і на десятках магазинів я чомусь знаходжу купу позицій: поршньова, кольця, клапана, голова, теє-сеє, прокладка, форсунка, інжектор там цілий в зборі, розпилітель і все остальне окремо. Як ви думаєте, для прикладу, гільза і поршень. От мужика, того, що я недавно крупив, їздив, 12 років мотоблокові, і тільки що, через 12 років інтенсивної роботи, 1,5 гектара землі, мотоблок став. Тобто прийшла пора поршньовій. Як ви думаєте, де беруться ті запчастини чомусь і чого? Чого вони діваються з наших цих наборів, з комплектних, які йдуть разом з трактором? І беруться в тих магазинах, відповідно. Як ви думаєте, що за 12 років, що такий попит є на запчастини? На оце все, що воно так внезапно з того всього там в них там понабиралося, того всього, до таких двигунів і так далі. Як ви думаєте, що з того всього, який висновок напрошується? Напрошується кілька навіть висновків, а він буде загальний такий. Чому я це все вирішив сказати? Тому що мені надоїло, що мої друзі чекають запчастини по кілька місяців, півроку і рік до тракторів. І таке відчуття, що дійсно, якщо воно таке все йде з мотоблоком, то невже з якимось трициліндровим ДТЗ чи з іншим чогось такого не йде? Мені здається чомусь, ну, допустим, я дивився на ZIP в мотосторі, там і розпилітелі є, там дуже багато чого є, там ZIP по-багатому. Це я вам говорю для прикладу. Але я не знаю, я не впевнений, я не говорю не 100% на рахунок триціліндрових тракторів, але я вам зараз поясню свою позицію. От на рахунок тих мотоблоків і мототракторів, на прикладі, оцього ящика і не тільки цієї людини, і на прикладі цих магазинів, які спалилися з таким асортиментом шаленим, звідки він внезапно взявся і для чого, питається в задачі, так? А тепер їдемо, наближаємося до теми тракторів. Продається трактор. Його ж не позиціонують як безсмертного вічного агрегата. Що його не, абсолютно не треба буде обслуговувати, щось замінювати і так далі. Тим паче китайського. Давайте зайдемо з тої сторони, що взагалі будь-яка техніка, вона потребує обслуговування і заміни деталей, які з часом виходять з ладу. Є розходники, а є деталі, які проходжують більше там деякий час. Фільтри – це все ерунда. Ті самі розпилітелі і те все інше. Шестерні і те все інше тому подібне. Якісь там запчастини до коробки, ті самі барабани там, тормозні, що-небудь, що стосується взагалі конструкції трактора. Трактор є, запчастин до нього нема. Як хтось купує машину, він же ж не розраховує, що він на ній буде до кінця життя і його внук-правнук ще буде їздити. Вже собі ще людина під час свого життя пару раз в мотор полізе там і так далі. Дай Боже здоров'я кожному прожити, щоб пару раз зробити капіталку. Маю на увазі, що стільки часу. Якщо адекватно, звісно, їздити. Але того всього немає. Дуже мало того всього, на жаль. Я не розумію. Я звертаюся зараз до магазинів, які мене дивляться. Я згадаю слова Валері. Він дуже цікавий чоловік. Він таки сказав, ми запчастини возимо, бо вони рідко ламаються. Ну ти Ванга, ти хто? Взагалі, я навіть згадаю оцей нюанс з їхніми гарантіями. Прочитаєш гарантію, да там, що б ти не робив з трактором, гарантія на те не розповсюджується. Точка.
Добре, заходимо ще з іншої сторони. Людина не має часу толкуватися з вами, дійсно. В плані того, що на вас надії нема. Вже багато випадків було, на моєму досвіді люди зверталися, десятки, до сотні доходи випадків, що або гарантії повністю відмовлено, або вона, оцей ремонт їхній був засранський і ще й тривав кілька місяців. Попробуй стань серед сезону, навіть на два тижні. Ніхто того, на жаль, не розуміє. Я тільки багато кому завжди наголошую. Ви, люди, собі думаєте одразу навіть де купувати того трактора. Ви лучше подивіться, послухайте якісь відгуки чи ще почитайте, бо та дійсно гарантія в них до сраки. Допустим, вона розповсюджується на двигун, лопнув блок. Вони забирають мотора, вони варять снаружи, зсередини не варять. Там ще щось, якісь ще такі нюанси, такі випадки були. Що далі? Чого така херня відбувається? Для чого мені? А от гарантія. А мотор не підлягає ремонту, а ви не маєте запчастини до нього. Бо ви їх не возите, бо вони у вас тіпа не ламаються. Тільки може просто ви їх не беретеся ладити, і вони у вас не ламаються, і у вас нема таких випадків. Це за ці нюанси треба говорити завжди, а не пояснювати, що от вони там надіжні, безсмертні мотори. З часом і від заводського браку ніхто не застрахований від виробітки. В роботі його, він же ж не на виставку той трактор їде в Германію, щоб німці ходили і казали, о, das ist fantastisch, guten Traktoren. Він йде в поле, получає там прикурки і з часом його складові конструкційні всі деталі виходять з ладу з часом, хоч ви що хоч робіть, хоч ви там йому масло раз в день міняйте, кожен день. Це все зрозуміло. І тут приходить час навіть звернутися в магазин, якийсь навіть купити деталь. Можливо, вона є, але в більшості випадків знову ж таки їх немає. Але тепер проводимо паралель з тими самими мотоблоками. А вдруг ситуація не зворотня, а дійсно ідентична, як і з мотоблоками. Якої холєри, питається в задачі, я маю щось купляти, якщо воно мені з завода, китаєць, за ті гроші, що ви ще мене ще й дурите, накручуєте на ньому, не знати скільки, воно йде мені безплатно в тому ящику. Що я маю його купляти? Все. Вони роблять голого агрегатора, хуй там до нього в зіпі вкинули, що вкинули, якісь там кольця, якусь там прокладку, до свідання, дядя. І їбись, як хочеш, називається. Що далі? Ну от як можна з тим воювати? Що казати? У мене канал невеликий, там тих 5 тисяч з копійками підписників, там з мене той міні-трактор Укр сміявся, але вони дебіли. Я вам скажу по тій причині, що я ніякі конкурси не проводжу там на підписку. Був конкурс, але то я так попробував, не вийшло, людям не заходить. Фігня. Підписуйтеся тільки ті люди, я завжди всім говорю часто, інколи, або взагалі, це навіть підсвідомо зрозуміло. Ті люди, які дійсно от щось побачили цікаве, корисне в тих відео. Все. В мене канал зборний, в ньому все, абсолютно все до кучі. Але якщо все таке взяти, зібрати реально в ту купу, то виходить дійсно реальна ситуація, яка пов'язана 95% все, що стосується такої техніки, китайської, подібної, мотоблоків, мототракторів, ремінних міні-тракторів, міні-тракторів трихциліндрових, чотирихциліндрових і так далі по аналогії. Але все-таки в кінці-кінці виявляється, ти платиш шалені гроші, в тебе ніхіра нема запчастин, які тобі мали би бути, ти ще за них потім платиш, якщо в тебе гарантія, тобі їх не замінять навіть безкоштовно, тож було б купа випадків, привезли, тири-пири, приїхали, подивилися, все забираємо по гарантії, через два дні дзвонить, то не гарантійний випадок. Хлопці, так не буває, так не робиться діла. Просто наш народ такий, він привик терпіти. Я себе раніше так називав, і люди, думаю, що мене підтримують, скажуть так само. Я голос народу. Я вам можу сказати отак прямо, як всі думають, як воно є. Бо я багато чого наслухався людських сліз і нервів. Мені, знаєте, того було достатньо, щоб от зробити такий конкретний дійсно висновок на тому всьому, що то є сплошний, блядь, найоб. Вони сміються з нас, деруть гроші, рахують доляри, їздять на крутих іномарках, на джипах, там не знаю на чому, та? А ми мучимося з тими тракторами, бо нам і запчастини не можна добитися, а як вона є, то вона дорога, або якщо не дорога, то її ще попробуй і найди, або дочекайся, якщо це стосується більших тракторів, особливо. Вон мужик 8 місяців чекав плиту, якусь там плиту до гідравліки, він мені так пояснював, він мені навіть не показав, до фотона. 8 місяців, це сезон, так? Це сезон, от листопад, от березні, ніхто, якраз, 8, це цілий сезон. В нього зарплата, його хліб з землі. Він, якби не мав запас якийсь, людина пропала би, здуріла би, продавала би все, останні труси. От уявити собі, вони ставлять всіх нас в таке положення. Хтось там ще мені писав, не треба нити, там штири-пири, щось там за що. Хто ниє?
Якби я нив, то я нив. Я казав би, що щось гнівався і так далі. Я вам розказую, як воно є в натурі. Справа в тому, що ніхто того не говорить. Чогось така причина завжди всіх закрадається в голові, що от, всі купляють, всі соглашаються з тим і так далі. З тими моторами потім мучаться. Скільки моторів приїхало? Я не знаю, то його як часи був більш-менш настроєний, так плюс-мінус, як і такий простий, без автоподзаводу. Приїхав мотор до людини, купляє людина новий мотор, він не тяне. От якби він щось не знав, він до мене дзвонить, каже, от я бачив у вас відео, тири-пири, можливо, ви щось знаєте. Кажу, я знаю таку фігню, шукайте регулятора, у вас повинен бути регулятор. Так, регулятор, каже, в мене є збоку. Кажу, викручуйте наліво і дивіться, що у вас відбувається з тягою і так далі. Він починає крутити, і в нього з'являється внезапно тяга в новому моторі. І тому та каска... Проте все, що з завода моторів не треба зачіпати того всього, то вона каска для дурних. І щоб туди не лізти, то так він буде робити. Я як в свого не вліз, ні тяги не було, жер як не в себе і все остальне, що з тим пов'язано. Зазори клапанів були, що можна було два сірники всадити. І я не розумію взагалі, їх складають, допустим так. Но ніхто з завода чи з магазина їх ще не перевірив, не зробив нічого толком з них, не взявся і не подумав за те, що людина та, що його купить, буде з ним робити. Це стосується всього. Рівнів масла, углів випередження, то всього. Допустимо, як я згадував багато разів, ви як сюди не влізете, то вам той мотор довго ходити не буде. В коробках, особливо мототракторних, приїжджають, там 3-4 літри масла, як мотоблочня. Вона трошки вища, виходить. Там треба 7 літрів масла влити. Вони лють по 4, потім щось підшипники синіють, дзвонить до мене. Вже друга партія синіє підшипників. Кажу, у вас КамАЗ тих підшипників посиніє, бо у вас нема масла. Ну, він же з магазина мав бути, кажу, те, що він мав бути і в Україні, і поставте це все в одне речення, скажіть його вголос і його добре обдумайте. Він раз-раз, ошибка 404, через півминути видає, ну, знаєте, певно виправлення. Кажу, ну, так воно, на жаль, стається. Так само в випадках зазначають дебільні кути випередження, дебільні об'єми масла, скільки людей ще фенгерські коробки положило, кажуть, туди 10 літрів треба лити. 10 літрів коробку шефенг, в мою треба влити 14, вона чуть-чуть менша, чуть-чуть зовсім, бо це від 180-го. Ну, рахується, вона стояла, ну, а рахована на 35 сил. Менше з тим, відклонилися від теми. І взяти образно подумати, от людина взяла і на 50% менше масла лє. І їздить, ну поїздить вона трохи, скільки то трохи, добре. Коробка кавкнула, трактор став, запчастин нема. Знову та сама пісня. Ну як я купую в дилера машину нахер? Я ж знаю, що в нього і запчастини повинні бути до тої техніки, бо нема нічого вічного. А ситуація абсолютно зворотня, блядь. Що вони собі там думають, я не розумію. Але комусь щось скажи, якось пробуй, щось заходь здалека, щось допомагай, підказуй з боку тим додікам, що дійсно так треба робити, тоді реально бізнес почне крутитися. Вони не розуміють, що якщо людині не буде потрібен мотор в зборі, то буде треба щось з того мотора з часом. Що то за магазин, як то кажуть, йдеш купляти, от заходиш в магазин, в тому магазині продаються в одному папероси, в другому сірники. Дурдом якийсь, да? То я ще маю гонитися десь щось шукати? Добиватися і так далі, воно взагалі, як то кажуть, одне без другого не може, ну, мусить бути в парі. Як в тому анекдоті про наркомана, який в пекло попав, да? Каже, хто витримає без трави, без алкоголю, там чи без жінок і так далі. То наркоман в кінці кінців каже, висидів, заходить диявол, каже, що ти, каже, витримав? Каже, ти, падлюка, ти б мені, каже, яку зажигалку мав оставити до тої трави. Отак, нема толка. Люди витримують, якось перебиваються, але то не значить, що то, як то кажуть, їм прикол. Але ж тим наплювати, бо він бабло взяв, далі розмова закінчується в більшості магазинів. В більшості магазинів. Ніякої консультації, ніякої щось там слова путнього на путнього ви не дождетеся. На жаль, ні. Я тільки що кажу, можу за Костю сказати, бо я чув на власні вуха, начальник мотостор. Я чув багато дуже, що от поки ми були в Луцьку два рази, та? От я наслухався до холєри. Нема-нема, він десь біжить. Бо йому треба не знімати відео, чи я думаю, він десь може так відлучити. У нього телефон розривається. І то не ті клієнти, що шукають трактор, ті, що купили, тільки не можуть розібратися. Я ж чую все, в мене вухо настроєне на дальню радіолокаційну зв'язь. Я чую все, як має бути. У мене ліве ухо, бляха-муха, як антена, блядь, як має бути. Як за горизонтна радіолокаційна станція «Дуга», така з ГРЛС. «Чорнобиль-2» об'єкт називається, той, що стоїть в цьому.
біля станції. Отут вам така політика. Так що ви думаєте наперед, що то далі робиться, і як з тими придурками воювати, я не знаю. Ну, війну, я так поняв, треба почати і на рахунок цього, бо іншого в нас варіанта немає. А за те все поговоримо ще не один раз. Нагадую, за донат на Mavic 2 не забувайтеся, а наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.